щоб добитися нового абсолютно політичного процесу, неповного перезавантаження політичної ситуації. Прийшов час назвати речі своїми номіналами. Досить час нам потрібно реально добити планово політичну систему управління країни. І прийшов час втілити в життя всі заповіття, які нам давали і перші ми готові до консолідації суду. Але в той же час ми попереджаємо, що якщо вчасно не перезавантажити політичний процес, якщо вчасно не відсторонити від управління країною кланово-політичний консенсус, то тоді ситуація в суспільстві може вийти з під контролю. Ми знаємо сьогодні достатньо агресивні наслідки суспільства. І якщо ви не контрольовані поставки України, в тому числі, включаючи кількість зброї, яка є на руках сьогодні, у людей, ми просто можемо втратити країну. І тому в той же час я закликаю українців, де якому випадку, де допомогти ніяких революційних і повстанчих дій, які можуть призвести нас до втрати нашої державності. Саме тому консолідація, мирне, конституційне перезавантаження всіх політичних процесів України. Дякую за увагу. Thank you.